«12 година. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 22 грудня, 1394-й день анексії Криму. В студії Ескандер Маметов. Ветерани Кримсько-татарського національного руху звернулися до керівництва так званої Федеральної служби виконання покарань з вимогою негайно направити Асана Чапуха на лікування. Нині він перебуває у СІЗО. Стан його здоров'я після перенесеного мікроінсульту дедалі гірше. Залишили під вартою. Окупаційний Верховний суд Криму відмовив у клопотанні обвинуваченому Емілю Джамадєнову, фігуранту так званої Сімферопольської п'ятірки Хізбут Тахрір. Сьогодні усі фігуранти справи намагатимуться оскаржити свій арешт. Справи щодо інших ще тривають. Адвокати клопотали відпустити фігурантів під домашній арешт. Еміль Джамадєнов, Айдер Саліддінов, Рустем Ісмаїлов та брати Теймур та Узір Абдулаєви під вартою перебувають вже більше року. Торік у жовтні окупаційні силовики провели обшуки в їхніх оселях у Кам'янці та Строгонівці під Сімферополем. Усім інкримінують участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Попри те, що засідання мало бути відкритим, до зали суду не пустили ані родичів, ані групи підтримки. Мы не просим отпускать их на свободу. Мы просим изменить меру пресечения на более мягкую, под домашний арест. Однако, как всегда, наши доводы не были услышаны. Поэтому пока братья будут находиться там, они всех благодарят, кто приходит к суду. Очень их, конечно, нервирует, что суды закрытые. Останнє засідання суду у справі одиночних пікетів має відбутися сьогодні у Сімферополі. Це вже 75-те слухання, що проведуть окупаційні суди півострова у цій справі. Від понеділка вони оштрафували вже 74 людей на загальну суму понад 750 тисяч рублів. Штраф окупанти призначили 10 та 15 тисяч рублів. Усіх фігурантів адмінсправ звинувачують у порушенні встановлених правил проведення масових заходів. Начебто 14 жовтня люди вийшли не на одиночні пікети, а на добре скоординовану акцію. Усі плакати буцімто були написані однаковими маркерами та містили ідентичні гасла. Тоді кримчани вийшли на мирні акції на підтримку Бахчисарайської шістки так званої справи Хізбут Тахрір, яких затримали 11 жовтня. У підконтрольному Кремлю Феодосійському міському суді сьогодні відбуватиметься чергове слухання у справі кримсько-татарського громадського діяча Сулеймана Кадирова. Його звинувачують в закликах до порушення територіальної цілісності Росії через ЗМІ та інтернет. Приводом для кримінальної справи проти учасника кримсько-татарського національного руху став його коментар у соціальній мережі. Минуле судове засідання провели 2 дні тому. Одразу після засідання адвокати заявили про фальсифікацію слідства. Сьогоднішнє засідання окупаційного суду відбудеться за адресою Феодосія, вулиця Грецька, 3А. Среди тех понятых, которые сегодня выступали в качестве свидетелей, я узнал понятых, которые выступали в качестве таковых по делу Николая Семины. То есть, как вы знаете, я был адвокатом Николая Семины, и эти же люди, они были понятыми, случайно оказавшимися возле здания ФСБ. И сегодня они тоже утверждают, что они случайно оказались возле здания ФСБ, и их попросили помочь. То есть, все это вместе, это просто вопиющие факты, какой-то, я не знаю, какой-то подлога. Хроніки окупації Криму у Києві презентували книгу українського журналіста Миколи Семени. На майже 1000 сторінках зібрані понад 300 статей журналіста, які він написав та опублікував після окупації Криму. Усіх їх в одне зібрання об'єднала редакція порталу «Крим Реалії», для якого і писав журналіст. Лідер кримських татар переконаний, саме спираючись на цю книгу, майбутні історики оцінюватимуть та аналізуватимуть те, що відбувалося на окупованому півострові з березня 2014-го. У зібранні публікації з назвою «Кримський репортаж. Хроніки окупації Криму» понад 300 статей Миколи Семени. Їх він встиг написати до того, як окупанти прийшли до нього із обшуком та звинуватили у публічних закликах до сепаратизму. Журналіст описував найяскравіші події, що відбуваються на окупованому півострові, аналізував їх. Аби вмістити усі його роботи, знадобилось майже 1000 сторінок. Ільмі Умеров, що прийшов на презентацію книги, розповідає, його із автором окупанти судили за однією статтею. Мы оба до сих пор не знаем, за что нас судили. Потому что мы считаем Российскую Федерацию в границах 1991 года. А в 2014 году это был акт агрессии со стороны России, аннексия части территории Украины и оккупация Крыма
части Донецкой и Луганской областей. Передмову до збірки написав лідер кримських татар Мустафа Джемілєв. Він один із перших прочитав книгу. Каже, майже всі публікації Миколі Семені доводилося писати під псевдонімом. Тепер, після вироку окупаційного суду та дворічної заборони займатися публічною діяльністю, Микола Семена не має і такої можливості. Написано искренне, правдиво, охватывает все стороны жизни оккупированного Крыма. В полном смысле слова энциклопедия оккупированного Крыма. Они же даже умудрились в его компьютер установить аппарат, что они прямо с компьютера видят, куда он заходит, что он пишет. Такое вот. Чего-чего, а вот в области слежки, репрессии изощренной в России никто не произведет, наверное. А в течение 2 лет наша задача его только постоянно поддерживать. Зібрання видали накладом 500 примірників за підтримки редакції «Крим-Реалії» та Міністерства інформаційної політики. Там сподіваються, завдяки виданню про українського журналіста, якого незаконно засудили в Криму, дізнаються якомога більше людей. Ми на наступний рік плануємо перекласти цю книжку Миколи «Кримський репортаж» англійською мовою. Я хочу подякувати саме Миколі за те, що в нього є така стійкість, така мужність не тільки відстоювати свободу слова, а ще й писати ті матеріали, які лягли в основу цієї книжки. Захід на підтримку політичних в'язнів Кремля «Не свобода слова», на якому і презентували книгу, зібрав людей, які добре знають, що таке перешкоджання роботі журналіста та утиск свободи слова. І сьогодні у нас, власне, аудиторія і експертів, і правозахисників, а також політиків, дипломатів, які добре розуміються на цій темі і які роблять все для того, щоб репресії в Криму якомога швидше зупинились. Бути журналістом у Криму небезпечно. Це констатує представник дипмісії США. На захід він прийшов, аби підтримати тих, хто нині в окупації. Зі знаком Криму на лацкані та у краватці із кримсько-татарською тамгою. Він засуджує вирок Миколі Семені і називає це залякуванням людей, що живуть на півострові. Окупаційна російська влада продовжує залякувати, придушувати інакше мислення і будь-яку опозицію окупації. Кримці живуть в атмосфері страху. Незалежна преса зазначила особливо сильних переслідувань в умовах окупації. Колеги Миколи Семени визнають, він відчуває постійний тиск з боку силовиків. Після заборони займатися журналістикою єдина розрада для Миколи Семени – фотографія. Він їздить півостровом та знімає визначні місця. Ці фото, сподіваються колеги, незабаром увійдуть до однієї з його наступних книг, яку він напише вже про деокупацію півострова. Маргарита Потапова, Сергій Карапищенко, Данила Карп, Заман, АТР. Кримчанки скаржаться на зневажливу поведінку судових приставів під час судів в окупованому Криму. Учора про конфлікти у суді розповіли знайомі колишнього депутата окупаційної міськради Алушти Павла Степанченка та редактора видання «Твоя газета» Олексія Назімова, підозрюваних у вимаганні. Вчора під будівлею суду в жінок стався конфлікт із приставами. Із зневагою до себе, кажуть жінки, вони стикаються у судах постійно. Олексія Назімова і Павла Степанченка затримали торік 4 жовтня за підозрою в комерційному підкупі і посередництві. За версією слідства, Олексій Назімов вимагав гроші у представника луштинського відділення «Єдиної Росії» за нерозголошення відомостей, що ганьблять членів партії. Хамства я такого не видела. Вот как в Алуште я такого хамства не видела. На меня выпучил глаза, оскорблял меня. И вот эти люди защищают закон, они не защищают закон. Это не суд, это судилище. Уже так сфабриковали, так вот это, я уже слушаю, уже дышать нельзя. Вопросы, а что можно? У зоні АТО трохи стихли обстріли, але знову пролилася кров. 1 загиблий та 2 поранених за добу. Бойовики застосовували танк для обстрілів українських позицій. Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель телефоном поцікавилася у Владимира Путіна долею спільного центру з контролю та координації. З припинення вогню на Донбасі від початку тижня російські офіцери покинули свою роботу і повернулися до Росії. Кремлівський очільник поскаржився канцлеру на дискримінацію його військових в Україні, але пообіцяв подумати про відновлення їхньої роботи. Українська сторона вважає припинення роботи російських учасників Центру координації провокацією до ескалації конфлікту. До перемир'я, оголошеного у Мінську, на свята залишився 1 день.
Рішення про продаж Україні снайперських гвинтівок та боєприпасів, яке напередодні схвалили в США, має бути лише першим кроком. Так вважає Джон Маккейн. Сенатор закликав Білий дім пропонувати Україні якнайбільше, коли йдеться про оборонну зброю. Мовляв, нині на Сході військовим доводиться витримувати найзапекліші за останній рік бої. Бойовики посилюють напади. Я закликаю президента дозволити додаткові продажі оборонної смертоносної зброї, включаючи протитанкові боєприпаси, та повною мірою використати кошти на безпекову допомогу, надані Конгресом, з тим, щоб Україна могла захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Перспективи розвитку торгівлі, питання безпеки та співробітництва обговорив із Христою Фріланд Павло Клімкін. Міністри закордонних справ Канади та України зустрілися напередодні в Києві в рамках дводенного візиту міністра закордонних справ Христі Фріланд до України. Нагадаю, на усіх зустрічах Фріланд була тема конфлікту на Донбасі та окупація Криму. Це обговорювали із президентом Петром Порошенком і Павлом Клімкіним. Христя Фріланд запевнила колег у всебічній підтримці України з боку Канади. Те, що Росія робить на території окупованого Криму. А це насправді класичні етнічні чистки. Намагання просто витиснути всіх тих, хто проти окупації, і просто завести людей з Росії. Оце дуже проста логіка. Але коли це розповідають Ахтем Чийгоз і Ільмір Умеров, воно все одно сприймається дуже особливо. Акцію на підтримку активіста Дениса Бахолдіна, москвича, який приїхав добровольцем воювати на Донбас проти прокремлівських терористів, проводять у ці хвилини під російським посольством в Києві. Сьогодні його судять за екстремізм. Засідання проходить в Росії під Брянськом. Під посольством, куди прийшла група підтримки Дениса Бахолдіна, чатує наша Вікторія Аблязова. Віко, розкажи, будь ласка, хто прийшов на акцію та чого вимагають люди? Акція під російським посольством розпочалася об 11:00. Люди прийшли підтримати Дениса Бахолдіна. Сьогодні в Брянську розпочалося судове засідання по його справі. Сам же Денис москвич. Втім, зараз він знаходиться в Брянську через те, що його затримали на кордоні. Там він перебуває з березня цього року. Ми поспілкувалися з людьми, котрі прийшли сьогодні під російське посольство сказати, що те, що відбувається з Денисом, абсолютна несправедливість. Пропоную послухати. Коли у нас забрали Крим, Росія, і коли розпочалась війна на Донбасі, він був серед тих, які виходили з пікетами проти війны в Украине, против политики Путина, против политики Кремля. Денис – человек, который, в общем, отдал Украине многое. И, наконец, мы, конечно, хотим выразить свои слова гоньбы и презрения Российской Федерации. Вот поэтому пришли именно к посольству, чтобы они понимали, что все их преступления не остаются незамеченными, что рано или поздно за все это с них спросится. Як розказали нам друзі Дениса, він боровся за демократію в Росії, виходив на одиночні пікети, виходив на проукраїнські марші. Він навіть одного разу вийшов в робі арестанта і в масці Путіна. Тоді його заарештували. Це було осінню 2014 року. Сьогодні ж люди прийшли під посольство сказати, що хоча російська влада проігнорує це, та втім вони хочуть показати і українцям, і всім, хто це побачить, яка несправедливість і ганьба зараз відбувається в Росії. Студія. Дякую, Віко. Це була Вікторія Аблязова. Вона розповіла про акцію на підтримку російського активіста Дениса Бахолдіна під посольством Росії в Києві. Українська делегація пояснила, чому не брала участь у голосуванні за резолюцію Генасамблеї по Єрусалиму. Мовляв, зменшення напруги в регіоні це не сприятиме, а подальший статус Єрусалиму все одно має визначитися шляхом мирних переговорів. Напередодні Генеральна асамблея ООН таки скасувала резолюцію щодо статусу Єрусалиму. Незважаючи на погрози США, документ закликає відкликати свої рішення щодо визнання Єрусалиму столицею Ізраїлю. Резолюція має лише рекомендаційний характер, утім у Білому домі і без того виконувати її не збиралися. Постпредставник США Нікі Гейлі з трибуни заявила, що Вашингтон запам'ятає результати цього голосування, а ще до того Дональд Трамп висловив намір урізати фінансування тим країнам, які проголосують за цей документ.
Ганський палац у Бахчисараї назавжди втратив шанс увійти до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Усе через проведення окупаційною владою півострова неякісних реставраційних робіт. Про це у коментарі Кримреалії розповів колишній очільник Республіканського комітету Криму у справах міжнаціональних відносин Едем Дудаков. Нещодавно він відвідав місце проведення робіт. Дудаков твердить, нині старовинні балки палацу знищені або вивезені. Те саме стосується замінених дерев'яних балконів, заміни старовинної черепиці та покрівлі. Експерт стверджує, що будівельники, які ведуть роботи у Ханському палаці, ніколи не займалися реставрацією подібних об'єктів. Нова черепиця при реставрації таких пам'яток не застосовується. Якщо виходити з їхніх технологій, то вони таким же чином можуть вирівняти і Пізанську вежу. Ось у чому справа – зберегти історію, культуру і спадщину, а не будувати новий об'єкт. Зараз в частині даху виходить новобуд, і він ніколи не буде культурною спадщиною, і ніколи не візьметься в ЮНЕСКО більше, тому що ЮНЕСКО не приймає таких пам'яток. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Будьте з нами.